прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Кількість нових хворих на коронавірус в Запорізькій області знову зросла. За останню добу зареєстровано 1063 випадки. Якщо загальна заповненість ковідних ліжок у лікарнях регіону дещо знизилась і на сьогодні становить 43%, то кількість важких хворих не зменшується. Реанімації завантажені на 81%. Продовжується вакцинальна кампанія. Протягом минулої доби майже 12 тисяч жителів області отримали щеплення. Повністю в регіоні імунізовано понад 395 тисяч людей. До офлайн-режиму роботи повертаються школи та заклади позашкільної освіти, де вакциновано 100% працівників. Потроху зростає захворюваність серед дітей. Це, вочевидь, пов'язано з тим, що поновився навчальний процес. За минулу добу виявлено в області 86 випадків серед дітей і 5 серед працівників освіти. В цілому в регіоні вже офлайн, безпосередньо в традиційному форматі працює 350 шкіл і 145 шкіл працює дистанційно. Коронавірусна хвороба все частіше, наголошують лікарі, страшна не лише своїм перебігом, але й важкими наслідками. Тож, передусім, кажуть медики, варто особливо потурбуватись про своє здоров'я людям, котрі мають хронічні захворювання, зокрема, серцево-судинної системи. Якщо раніше цей недуг в основному вражав літніх людей, то нині хвороби серця все частіше спостерігаються у віковій категорії 40+. Такі потужні зміни запальні, які відбуваються під час розвинення коронавірусної хвороби, призводять до погіршення перебігу таких важких захворювань, як артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, серцева недостатність, і тому, звичайно, в цих пацієнтів спостерігаються погіршення цих захворювань, декомпенсація і збільшення важкості стану. І, відповідно, лікування та одужання від коронавірусу відбувається довше і складніше. І навіть якщо людина ніколи не мала проблеми з серцем, сьогодні медики б'ють на сполох. Кожен десятий після одужання від COVID-19 страждає від постковідних міокардитів. Це доволі небезпечне захворювання серця, що важке як для діагностики, так і для лікування. І торкається це в основному пацієнтів молодого віку, тож варто максимально убезпечитись від коронавірусної хвороби. І метод профілактики єдиний, кажуть фахівці. На сьогодні єдиним доведеним методом попередження коронавірусної хвороби є вакцинація. Вакцинація забезпечує менший рівень госпіталізації пацієнтів, госпіталізації у відділення інтенсивної терапії. І це зменшення в рази. Тобто летальні випадки зменшуються майже в 10 разів, госпіталізації в 6 разів. 16 днів без насильства. Акція з такою назвою стартувала по всій Україні. Запоріжжя не стало винятком. Її учасники – соціальні служби, патрульна поліція, працівники ювенальної превенції та місцеві чиновники. На площі Маяковського встановили банер, на якому всі охочі можуть написати свої поради та слова підтримки людям, які страждають від насильства. Загалом за ці 16 днів у місті буде проведено близько 80 заходів. Також сьогодні буде ще увечері в 16:45 в Довженко, в кінотеатрі нашому, проведений фільм «Розірви коло», де будуть зібрані саме постраждалі від домашнього насильства. Ми з ними переглянемо цей фільм і далі буде рефлексія з психологом, як розірвати коло, бо я ще раз хочу підкреслити, що найважливіше – це розривати коло насильства, не залишатися в цьому колі. За словами правоохоронців, щоденно у Запоріжжі вони виїжджають на 5-6 викликів щодо випадків домашнього насильства. Синці, порізи, ізоляція людини від рідних, депресія, різка зміна поведінки та втрата інтересу до улюблених справ – це лише кілька ознак, які можуть вказати на жертву домашнього насильства. Учасники акції закликають не бути байдужими та допомагати таким людям. Люди мають змогу звертатися і в різні соціальні служби, і в поліцію викликають. Поліцейські відпрацьовують ці виклики, допомагають людям, складають різні матеріали. Тому зараз ми вже маємо більше повноважень для впливу на кривдників.
У Запоріжжі розпочався перший етап конкурсу «Грін інтелект» для учнів 11 класів. Шкільна програма, питання на логіку та асоціації. Так обиратимуть найкращих з 52 учасників, які потім змагатимуться із учнями Кривого Рогу та Маріуполя. Саме в Маріуполі минулоріч громадська спілка «Зелений центр Метінвест» і започаткувала цей проєкт. Чи припав він до душі запорізькій молоді? Анастасія Халецька з'ясовувала. Разные вопросы были, да, и как по мне такие достаточно сложные. Так что мы геройски выдержали, да, этот тест. 40 питань у першому блоці, обмеження в часі та відповіді «так» або «ні». Не боїться схибити той, хто має певний досвід. Наприклад, так, як 11-класниця Анастасія Сацюк. Для неї участь у проєктах «Зеленого центру Метінвест» не вперше. Я вже участвувала в подобному. Була для ерудитів теж команди збиралися, типу «що, де, коли» це проходилось. Тому це конкурс, який перевіряє молодь, наскільки вона в яких сферах розвита, що знає, что нет. А вот если когда рассматриваются экологические вопросы, то тогда участвуют намного больше и решаются проблемы города и, в принципе, планеты. Анастасія – одна з 52 запорізьких школярів, які стали учасниками інтелектуального конкурсу «Green Intellect». Для цього треба було лише заповнити Google-форму. Это межрегиональный проект, который проходит в трех городах, то есть в присутствии компании Метинвест. Город Кривой Рог, город Мариуполь и город Запорожье. В Мариуполе эта практика уже 2 года, у них сейчас 2-й сезон. У Запоріжжі конкурс проводять вперше. Питання складали в Маріуполі. До початку вікторини ніхто навіть не знав тематики тестування. Таємницю нам відкриває Анастасія. Все вопросы касались дисциплин, которые мы изучаем в школе. В принципе, вопросы несложные, если у человека очень хорошо развита интуиция, потому что большую часть мы можем забыть, но на подсознательном уровне мы можем ответить правильно. А як щодо неординарних запитань на логіку? Самый сложный для меня вопрос это было касательно литература такое, это более-менее понятно, а вот кулинария. Но на этих вопросах я отвечала правильно только из-за того, что знаю, где находятся страны и что на что, какая страна по чьей властью была. Після відповідей на перші 40 питань на школярів чекали стільки ж, але вже варіативних. Там, за словами учасників, було складніше. По итогам будет отобрано 50% присутствующих учеников, которые набрали максимальное количество баллов. После чего эти ученики принимают участие в полуфинале. Хто ж потрапив до півфіналу? Знову не тримаємо інтригу. Одним із переможців першого етапу став Нікіта Мащак. Хлопець каже, на конкурс потрапив випадково. Його спонсорує компанія Медінвест. Це єдине, що я знаю. Я подумав, можна попитати свої сили. Тим більше прочитав содержимое. За словами Нікіти, навіть не сподівався на перемогу, адже питання виявилось доволі складними. Звісно, в інтернеті можна було подивитися, але нічого там, таку інформацію знайти нереально було. Питання були, починаючи від якоїсь біології, продовжуючи кулінарії і закінчуючи історією. Я предполагав, що на простих питаннях я страчу, але... Цікаво те, що там Ельфелева башня як-то зв'язана з шкуркою банана. Попереду на Нікіту та інших півфіналістів чекають питання з розгорнутими відповідями. Ми заінтересовані в тому, щоб наші діти, наше майбутнє всесторонньо розвивалося. Я благодарен Зеленому центру за те, що у них аналогічна ініціатива, і за те, що ми вместе на базі нашої академії змогли це провести. Цей проєкт для продвинутих дітей, для дітей інтелектуальних. Тобто ці діти можуть визначитись, до якого вузу їм вступити або коледжу. Можливо, у подальшому визначитись з якимось факультетом. Зелений центр може пишатись тим, що ми хоч трошечки, але причетні до наступних успіхів цих дітей. А що буде саме так, ми не маємо жодних сумнівів. 10 юних запорізьких ерудитів потраплять до фіналу, а той, хто виявиться найрозумнішим, змагатиметься за головний приз зі школярами з Кривого Рогу та Маріуполя. Анастасія Хелецька, Олександр Гоц, ТВ5. Проєкт «Грін інтелект» важливий для розвитку молоді, адже дозволяє зрозуміти значимість кількох наук. Для успішної участі у конкурсі необхідні знання з хімії, фізики, математики, біології та історії. Це фундамент для подальшого успішного навчання та працевлаштування в Україні, певнять у професійній асоціації екологів.
Я дуже вдячна Зеленому центру MedInvest за те, що такий проект з'явився в Україні, що він вже 2 роки працює, і я сподіваюся на те, що буде працювати ще багато років у майбутньому і приносить свою користь, надає можливість нашим з вами дітям розвиватись у власній країні та отримувати нове і отримувати підтвердження власних успіхів. Алея кованих фігур Бердянського машинобудівного професійного ліцею продовжує поповнюватися новими скульптурами. Нещодавно там з'явився один із персонажів «Зоряних війн» – Крокохід. Як створювалася майже 3-метрова металева фігура, наші кореспонденти розпитали у відомого майстра ковальської справи Олександра Шапошника. Нову металеву скульптуру Олександр Шапошник та його учні створили для участі у всеукраїнському фестивалі ковальського мистецтва «Ковальфест», що відбувався у жовтні в сусідньому Дніпрі. Учасникам заходу, серед яких був і Бердянський машинобудівний професійний ліцей, запропонували домашнє завдання – створити металеву композицію, яка б відповідала цьогорічній темі фестивалю – постапокаліпсис – життя світу після глобальної катастрофи. Це будущее, постапокаліпсис. Он в теории должен ходить, как в будущем. Тут гироскутер стоит внутри, гироскоп стоит внутри, и он должен ходить и оборонять какую-то территорию. Бердянський крокохід насправді не рухається, але для більшої реалістичності для його створення використовувалися справжні деталі різноманітних механізмів. Если бы был бы он ходил бы, то гидравлика работала бы, то есть как бы. И здесь вот типа шарниры всякие, они там для устойчивости сделаны. Ну, это корзина сцепления, это рулевые тяги, это цепь чего-то, я не знаю, это колесо со сварочного аппарата советского. Незважаючи на габаритний вигляд, фігура має відносно невелику вагу – близько 200 кілограмів, бо її треба було везти на фестиваль. Він зроблений був спеціально облегчений для того, щоб його можна було транспортувати. Він десь около 200 кілограмів вистачить. Можна втроєм його переноситься, він легко. Тепер крокохід облаштувався на алеї кованих фігур Бердянського машинобудівного ліцею. Для більшої схожості з персонажем «Зіркових війн» скульптуру планують пофарбувати. Я його перекрашу в серебристий цвіт з чорними оттінками, там буде він схожий на «Зірні війни». Просто він замаскірований, і він втрачається серед поля, ну, як би, серед території. Його мало заметно, так його буде ярше видно. От Бамблбі видно здалека взагалі, а його чуть-чуть похуже. Яка скульптура складе компанію крокоходу, Бамблі та іншим, пан Олександр поки не каже. Нині в майстерні ліцею триває ремонт. Після цього тут буде встановлено сучасне обладнання, яке відкриє для майстра та його учнів ще більше можливостей для реалізації нових творчих проєктів. Руслан Левицький, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Чергова перемога ТВ5. Документальна робота «На краю миру. Чорні берети» визнана кращим телевізійним фільмом на 25-му міжнародному кінофестивалі «Золоте корча», що відбувся у Києві. Серед учасників більше 70 різножанрових робіт із України, Болгарії, Грузії, США та інших країн. У шорт-лист фестивалю «Золоте корча» потрапили одразу 2 фільми власного виробництва ТВ5. «Листи з фронту», що показує випробування, які випали на долю маленьких мешканців Донбасу, та «Чорні берети» про бойові будні морських піхотинців. Останній і став переможцем. Нагадаємо, на початку вересня ця стрічка була визнана кращим документальним фільмом у категорії «Професіонали» на міжнародному кінофестивалі «Кіно ІТ». А «Листи з фронту» отримали приз глядацьких симпатій на Запорізькому кінофестивалі «ЗІФ». Для нашої творчої групи цей рік видався дуже багатим та насиченим на кіноподії. Тільки восени 4 кінофестивалі і 4 перемоги. Тому дякуємо організаторам та членам журі за таку високу оцінку наших робіт та за довіру. А вам, глядачам, за підтримку, яку ми завжди відчуваємо. Наша команда змотивована та вже готується до нового кіносезону. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. 290 ковідних ліжок і майже половина вільні. Ситуація у 6-й лікарні із хворими потроху стабілізується. Намальовані чи сфотографовані чорно-білі портрети мисткині з Оріхова.
Бої без правил, де запоріжцям немає рівних. Новоспечені чемпіони Європи зі змішаних одноборств. Далі дивіться документальний фільм «Війни за остатки» на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра. Увесь побачимося 19-й.